мене нема часу на любов. Кінець обідньої перерви, вибач, я пішу. Повечері знов сама, увімкни ютюб. Зрозумій, що я це все для нас. А за вікнами зима, підгорає суп. Та невже вогонь між нами згас? Я ж не просила, щоб так, як в фільмах. Я ж піду за тебе, а не за кошти. Передай кур'єру, хоча б обійми, не дійшли цілого мені по пошті. Я ж не просила, щоб так, як в фільмах. Дай мені відчути, що я хоч пошта. Передай кур'єру. А в мене нема сили на дзвінки. Я лишу пару речень на шпалерах від руки. Вечеряла сама, а гучні думки